Закарпатці до «Євроблях» та притягнення до відповідальності їх водіїв ставляться неоднозначно. Я думаю, що ні. Для чого? Їх просто зробити так, як вони хочуть, що там 10% чи як розтаможити, то і пускай розтаможують. Вони не проти розтаможувати, але він, допустим, купив машину за $1000, а за неї тут оцінюють, що треба 2000 або 3. Так куди ото ходить? Купили, ну так тепер таку розтаможку давати, що людина не в змозі. Найлишить на де або на розборку дасть і все. Чесно кажучи, вони порушують часто, тому що хазяїна не знайдеш і вони залишаються безнаказаними. Треба реєструвати, тому що повинно там якось скоєно ДТП і щоб людину можна було знайти. Вони просто з місця пригоди пропадають і все. Якщо вони нарушають закон, то треба. А так, ну, кожен має право на їзду. То, що він на таких номерах або на таких, я не думаю, що це закон нарушає тим. Саме, щоб не нарушав. Кожен має право на ввоз автомобіля на транзитних номерах. То, що я на українських, я можу приїхати завтра на словацьких номерах, купити собі там машину дешевше і їздити тут. Я не думаю, що це мені буде заважати. Закарпатські митники за 11 місяців 2020 року склали 1139 протоколів за перевищення тимчасового ввезення та транзиту євроблях, звітує прес-служба митниці краю. Це передбачає накладення штрафу у розмірі до 170 тисяч гривень або конфіскацію авто. Так, із 629 справ, розглянутих у суді, конфісковано 268 транспортних засобів на суму майже 12 мільйонів гривень. Про застосування штрафних санкцій у 356 випадках на суму 28,6 мільйона гривень 9 справ судом припинено. У ЗМІ та соцмережах шириться інформація про притягнення до відповідальності водіїв євроблях. Стосовно автомобілів, які є на іноземній реєстрації, перебувають на території України, а саме на території обслуговування патрульної поліції Закарпатської області, то до них немає якогось окремого упередженого ставлення. Їхніх водіїв, так само, як і інших, у випадку потреби, патрульні поліцейські або інші інспектори притягають до відповідальності необхідної за певні порушення, які виявляються. Це перше. Стосовно якихось окремих розпоряджень щодо цих автомобілів, наразі їх немає. Поліціянти штрафують водіїв авто на євро-номерах, які ввезені іншою особою. Штраф за перше порушення – 8,5 тисяч гривень. Якщо порушник попадеться вдруге – 17 тисяч і вилучення водійського посвідчення. Але наразі такі порушення фіксують тільки у Харкові та області. Саме там поліціянти отримали доступ до бази даних нерозмитнених автівок Державної фіскальної служби. Стосовно інформативності наявності номерних знаків так званих євроблях та їх передачі, наразі не визначено чіткого механізму, який би дозволяв брати і от саме за те, що вони на іноземній реєстрації, їх штрафувати. Натомість ми очікуємо чітких інструкцій, які дозволять у правовому полі працювати над цим питанням. Стосовно бази даних, то якоїсь конкретної бази, з якою технічно зараз можливо працювати, наразі немає, тому з цим питанням треба зачекати, оскільки потрібно отримати весь механізм від початку і до притягнення відповідальності. Коли саме така практика пошириться по всій Україні і в Закарпатті, зокрема, наразі невідомо, а поки патрульні краю діють на території обслуговування у звичному режимі.